На жаль, голосування в парламентській асамблеї Ради Європи за повернення російської делегації були очікувані. 118 депутатів цієї організації проголосували за те, щоб Росія платила внески і не виконувала жодної резолюції ПАРЄ. Гроші для них виявилися набагато важливіші, ніж принципи. І тепер ці 118 європейських політиків несуть відповідальність за вбивства українців на Донбасі і в Криму, за знущання над політв'язнями. Символічно, що цю страшну резолюцію Рада Європи прийняла 25 червня, в той день, коли російська сторона мала обов'язково звільнити наших моряків, тому що саме місяць давався трибуналом на звільнення бранців Кремля. Цього не відбулося. Ми дякуємо тим 62 політикам, а це в першу чергу і вся українська делегація, це наші колеги з Британії, Грузії, країн Балтії, які проголосували проти цієї ганьби. Для нас важливіші принципи. І ви знаєте, от це той день, коли соромно знаходитися в Страсбурзі і в цій делегації. Тому що сьогодні ті, хто проголосували за цю резолюцію, просто перекреслили принципи, перекреслили цей інститут в 70-річчя створення Ради Європи. Как такое могло произойти? Як ви думаєте, Ольга? Знаєте, я теж надзвичайно вражена цим рішенням. Ми до останнього чекали, яке ж буде рішення прийнято парламентської асамблеї, і були сподівання на те, що все-таки здоровий глузд переможе. Для нас особисто це рішення – це крок назад в регулюванні питання щодо деокупації Криму і щодо повернення окупованих районів Донбасу. Ми вважаємо, що прийнявши таке рішення, парламентська асамблея Ради Європи грубо порушила міжнародне право. Грубо порушила принцип, який закладений, власне, в основі діяльності – це захист прав людей. Тому що, мотивуючи своє рішення тим, що, мовляв, громадяни Росії через те, що російська делегація не приймає участі в роботі ПАРЄ, що вони позбавлені можливості відстоювати свої права в Європейському суді, в інших міжнародних європейських інституціях, тим самим вони забули про те, що грубо порушені права українського народу. Саме там, де окуповані території Донбасу, саме там, де окупований Крим. Тому ми вважаємо це рішення парламентської асамблеї Ради Європи – це кроком назад у регулюванні ось цих важливих для нас питань. І мені здається, це рішення абсолютно незрозуміле для багатьох у світі. І мені здається, що це є певна моральна деградація парламентської асамблеї Ради Європи як міжнародної інституції, яка оголошує себе, що вона захищає права людини. Для нас це рішення неприйнятне. Ярослав, может быть, это в тому числі і наші якісь просчети? Звісно, можна говорити про те, що українська влада, затягуючи розгляд питань санкційного списку Януковича в українських реаліях, тобто у нас єдиний вирок по цьому списку – це стосовно президента-втікача Януковича, і то не по корупційних компонентах, не по компонентах, які пов'язані з міжнародною політикою, а лише по одному аспекту фактично державної зради і спроби формування державного перевороту. Надала аргументи, тобто нашим опонентам. В той же час я би хотів сказати, що тут, незважаючи на те, як українська сторона, і я би хотів надзвичайно подякувати українській делегації в ПАРЄ, яка робила все можливе, вносила шалену кількість правок, переконувала інші делегації, але ситуація насправді повністю лежить відповідальність на західних лідерах, зокрема на лідері Франції Еммануелі Макрону, який з одного боку президент обіцяє максимальне сприяння, а з іншого боку ледь не сам приїжджає переконувати про те, що Росії потрібно повертати в ПАРЄ. І ситуація до болю нагадує фактично Мюнхенську змову 1938 року, коли європейські лідери для просто заспокоєння, на їхню думку, ситуації пішли на домовленості з Гітлером, здавши Судети, частину Чехії, визнавши аншлюз, анексію Австрії, тобто фактично підігравши агресору. Зараз ми маємо дуже цікаву ситуацію, коли в Грузії проросійські політики фактично
створюють провокації. В Україні активізуються дії, обстріли українських військ з боку фактично російських найманців і сепаратистів. В той час ПАРЄ, як інституція, яка має забезпечувати, гарантувати права людей, не помічає цих всіх явищ і приймає рішення про те, що в нас немає тепер ніяких серйозних зауважень щодо Росії. Так, нам важливіші внески Росії, тому що ключовим аспектом, на жаль, знову стало фінансове питання. Росія один з донорів, як велика держава Ради Європи, і Росія відмовилась сплачувати внески, так? І відповідно все керівництво Ради Європи, на жаль, пішло на цей шантаж і обміняло права людей на забезпечення, власне, тієї функції, до якої покликана ПАРЄ, на банальні фінансові вливання в дану структуру. Та залишаються можливості оскарження, та залишаються можливості демаршу української делегації. Так, ми чекаємо активних кроків від новообраного президента, бо зовнішня політика – це сфера відання, власне, президента. Але одне стає дуже серйозно наочне. Коли в питаннях прав людини і фінансових питаннях перемагають другі питання, скоріш за все, нас очікують куди більш глибокі проблеми на міжнародній арені. Що очікується від України? Нам потрібно консолідуватися. Нам насправді в цей складний період, коли вибори ніби підштовхують до того, щоб ми були розрізнені, нам потрібно демонструвати єдність і принаймні на міжнародній арені, так як українська делегація, яка представлена різними політичними партіями, різними політичними гравцями, переважно виходить з єдиною позицією, так і зараз потрібно назовні в єдиний голос добиватися від демократичних держав, власне, перегляду цього рішення. Така можливість є. Найсумніше, що частково за резолюцію повернення Росії, за обмеження санкцій, проголосувала, наприклад, делегація Нідерландів. Не повним складом, але частково. І це при тому, що зараз на завершальній стадії розслідування щодо збитого літака нідерландського, який був, під час збиття якого загинула величезна кількість співгромадян, жителів Нідерландів. І, чесно кажучи, як на мене, нідерландська делегація в даному випадку зрадила не лише принципи, а і, власне, свій народ.